І суд не обрав запобіжний захід екс-посадовцю Міноборони Олександру Лієву. Його підозрюють в розкраданні майже 1,5 мільярда гривень. Йдеться про закупівлю 100 тисяч мінометних снарядів для ЗСУ. Їх поставку відомство оплатило ще в 2022-му, але жодного боєприпаса не отримало. Правоохоронці впевнені, що це була завчасно спланована оборудка, яку Лієв реалізував з 4 спільниками. Їм теж оголошено про підозру. Обвинувачення просило взяти екс-посадовця Міноборони під варту на 60 діб або сплатити 268 мільйонів гривень застави. Утім, адвокати і сам Лієв заявили, обвинувачення безпідставні, затримали його незаконно. Прокурори вважають, що без тримання під вартою Лієв може переховуватися і перешкоджати слідству або виїхати взагалі за кордон. Тим паче, таке вже траплялось. Сам Лієв стверджує, що його затримали після спроб перетнути кордон. Саме після публікації війни 24 січня таких матеріалів, які визначили суспільний резонанс, після цього і вирішили виїхати за територію України. А де ви його затримали? Можете прокоментувати, що це за... Ми його затримали в місті Чернівці, проте вказували... Що це за приміщення було? Вулиця чи де ви його зробили? Може, напрямку кордону ви вибрали? Він вже на той час прибув з кордону. Кордон він намагався перетнути до його затримання. Йому було відмовлено в перетині державного кордону. І затримали його в місті Чернівці, в квартирі. Всі посилання прокурора, вони не базуються на законі. Єдиний документ, який ми почули, який нібито було порушено, це фактично правила діловодства в Міністерстві оборони України. Ну і ви могли чути, що більша частина його виступу була присвячена діям комерційних структур, а не діям пана Лієва чи інших представників Міністерства оборони. Ми вважаємо, що це клопотання, яке сама підозра, є абсолютно необґрунтованою. Пан Лієв діяв в межах чинного законодавства з метою постачання боєприпасів, які були так необхідні Міністерству оборони. Ну і фактично ми будемо доводити це під час судового розгляду.